Завершилося зібрання світових лідерів, присвячене пошуку шляхів закінчення російської війни проти України. Подія зібрала разом представників близько 90 країн. Росії на ній не було. Тим не менш, в Україні вже заявили про плани проведення наступної зустрічі щодо миру, де могли б обговорити вже конкретні кроки щодо закінчення війни, на якому потенційно могли б бути присутні також і представники Росії. При цьому міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Касіс заявив, що ця зустріч може відбутися вже цього року ще до президентських виборів у США, які заплановані на листопад. Детальніше про підсумки саміту миру, на що він впливає, чого очікувати далі. Поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпаном, який працював у ці вихідні в Швейцарії, зараз приєднується до ефіру з аеропорту, як ми бачимо, по дорозі так. Вже додому. Богдане, вітаю, дякую, що знайшов час, попри логістику, попри нелегкі шляхи додому, так приєднатися до цієї розмови. Богдане, давай поговоримо про результати цього саміту. Зараз дуже багато аналітики, дехто говорить про тотальний успіх України, хтось каже про те, що не було якихось практичних підсумків. Ти працював на місці в ці дні. Які конкретні результати саміту миру, про що можеш розповісти? Так, Остапе, ну, власне, ця подія, це була фактично мирна конференція високого рівня. Так наполягали її називати, принаймні, на початкових етапах швейцарці. Художня, можна сказати, її назва «Глобальний саміт миру», але сутність того, що на розкішному курорті тут у Швейцарії з'їхалися представники майже сотні країн та організацій. Підкреслюю, тут були не лише глави держав та урядів, тут був, наприклад, патріарх Варфоломій, патріарх Константинопольський, був керівник Світового банку, були інші чільні представники. Тобто це серйозне зібрання, яке загалом виробило такий спільний голос. І це, якщо ми говоримо, знаєте, ми часто говоримо про те, що російська війна проти України, вона гібридна, так, вона поєднана. Відбуваються бої, Росія бомбардує українські міста ракетами, крилатими ракетами і бомбами, і дронами. При цьому відбувається інформаційна війна, так, при цьому відбувається також війна протистояння на дипломатичному фронті в міжнародній спільноті. Росія намагається перетягнути на свій бік певну частину світу. Тому, коли ми говоримо про сам факт зібрання, про те, що приїхали чільні представники багатьох країн, віце-президентка США Камала Гарріс, президент Франції Еммануель Макрон, пан Шольц, канцлер Німеччини, і так далі, і так далі. Тобто, в дипломатичному плані це, звичайно, теж з чим можна погодитися, коли українські представники, коли швейцарці і українці кажуть, що так, це успіх. Вони хотіли зібрати цей потужний голос на підтримку бачення України того, як має прибути припинена ця війна. І цей голос пролунав. Ці заяви пролунали настільки гучно, що і Росія була змушена певним чином відповідати на них, тому що хоча Росію не вдалося ізолювати, але все ж таки цей голос пролунав гучно. Що стосується практичних чи непрактичних, чи реальних результатів, український представник, український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на цій зустрічі сказав, що допоки йде війна, усі інші фронти, так би мовити, інформаційний, дипломатичний і інші, спрямовані на те, щоб допомагати захищатися. Це зараз найголовніше. Ось як він про це говорив журналістам. Сьогодні шлях до миру відновлення України починається з протиповітряної оборони і зброї, яка зміцнює наших солдатів на полі бою. Що міцнішою буде Україна, то більше Росія буде готова до миру. Богдане, я знаю, тобі також вдалося бути на прес-конференції підсумковій і, зокрема, підняти питання військових поставок, так, до України, чи достатньо цієї допомоги.
Ми знаємо, що дипломатія дипломатією, але зрештою багато хто погоджується на тому, що справжнє закінчення цієї війни буде залежати від розвитку подій на полі бою. Що тобі на це відповіли? Так, ось почнімо з того, що український міністр закордонних справ сказав, що постачання, допомога українській армії – це найголовніше. І, звичайно, тоді постає питання, а ці гості саміту з дуже гарними словами і дуже гарними заявами, чи допомагають вони там, де зараз це має найбільше значення? І саме таке питання я вибрав українському президенту. Наскільки вдале було моє запитання, скажімо, задовільною була його відповідь? Будь ласка, можемо подивитися, якщо є така можливість. Voice of America. My question is about... Моє запитання стосується війни та підтримки, яку Україна отримує від міжнародної спільноти. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг нещодавно заявляв, що допомога Україні була недостатньою і часто запізнювалася. Чи вона досі є недостатньою і запізнілою? Допомога є. Є серйозні пакети. Чи її достатньо, щоб перемогти? Ні. Чи вона запізнюється? Так. Чи буде посилення цих пакетів? Працюємо над цим. Працюємо щоденно. Дякую. Сподіваємося, побачимо результати так, цієї праці, як про це сказав Володимир Зеленський. Богдане, хочу тебе запитати також про іншу річ. Знаємо, що за підсумками саміту була спільна заява, втім не всі країни, які навіть були присутні на цій зустрічі, поставили під нею свої підписи. Зокрема, знаю, що Бразилія, Мексика, Індія, Індонезія, Саудівська Аравія не підписалися. Це країни глобального півдня, країни, які мають вплив на глобальному півдні. Чому так сталося? Чому вони вирішили не долучатися до цієї заяви? Я слухав пояснення представника Індії. До речі, навіть не те, що не президента, не прем'єр-міністра, а навіть першого заступника з питань західної півкулі, здається, так називається посада індійського представника, який був на цій зустрічі у Швейцарії. І його пояснення було дуже розлоге. Він сказав, що Індія, звичайно ж, за мир, що Індія приїхала вислухати всі думки, які лунають з цього приводу. Але, сказав він, що зрештою, оскільки на цих переговорах, на цій зустрічі не було Росії, то вони вирішили, індійська сторона вирішила не підписуватися, чи радше не приєднуватися до цієї декларації. До речі, нам дипломати тут на цій зустрічі часто наголошували, що це не підписання, що це не спільний документ, а спільне комюніке, як вони кажуть, що це має якесь інше значення. Ну, не знаю, в чому саме різниця, але факт полягає в тому, що Індія, Бразилія, Саудівська Аравія і ще кілька країн не підписали цей документ чи не приєдналися до цього документу, якщо говорити точніше. Я би сказав, що ті країни, які приїхали все ж таки і взяли участь, наприклад, під цим документом є, так мовити, слово Туреччина, є слово Угорщина, наприклад, щодо якої... Сербія, здається, також. Так, дуже багато запитань. Так? Це означає, що навіть уже приїхавши і зрештою заявивши, що вони хочуть миру на основі статуту Організації Об'єднаних Націй, ці країни вже викликали певні проблеми у Росії. Я бачив сьогодні повідомлення про те, що кремлівський речник заявив, що у Москві будуть брати це до уваги.
певна ізоляція, фактично дипломатична ізоляція Москви внаслідок цієї зустрічі цілком реальна. Богдане, також, знаєш, хочу звернути увагу, от ми говоримо про ті країни, які не підписалися. Було дві країни, що найменше, бачу інформацію про це, що Ірак та Йорданія спочатку підписалися, пізніше свої підписи відкликали. Дехто говорить про тиск з боку Росії, з боку Китаю також, на те, аби якимось чином зашкодити цьому саміту. Наскільки, про це так, ми почули ці заяви, зокрема від України, від Сполучених Штатів, про вплив Росії і Китаю. Наскільки такі зусилля, Богдане, були результативними? Чи вдалося їм якось перешкодити успіху цього саміту? Остапе, я дозволю собі висловити таку журналістське спостереження, навіть не особисту думку. Я би сказав, що це не має аж такого великого значення, тому що формат комюніке, як нам тут пояснювали, передбачає, що навіть ті країни, які не були тут представлені у Швейцарії на саміті миру, можуть згодом вирішити долучитися до нього. Так, як ти кажеш, інші країни кажуть, що вони буцімто відкликали свою, так мовити, участь у цьому комюніке. Але зрештою, яке має значення, чи з майже 100 країн до нього долучилися, чи долучилися 84, як було сказано на початку, чи долучилися 86, чи 89, чи 82 країни. Зрештою, це не міняє суті, так? Це не міняє суті цього дипломатичного заходу і дипломатичної події, яка полягає в тому, що на підтримку України з'їхалися представники найвпливовіших, найпотужніших країн, насамперед у Європі, так? Ця війна йде у Європі. Вона зачіпає насамперед країни цього континенту, які дуже довго сподівалися, що після Другої світової ніколи більше на цьому континенті не буде такої страшної війни. Очевидно, що в Росії є люди, є керівники, які вважають, що війни це те, чим вони можуть користуватися для вирішення якихось своїх амбіцій. На противагу цьому пролунав дуже гучний міжнародний голос. Знову ж таки, математика і додавання чи віднімання не змінюють суті наслідків того, що відбулося символічно, дипломатично для України. Думаю, Богдане, ти випередив запитання нашого глядача. Тарас питав, в який сенс запрошувати країни глобального півдня, якщо вони не підписують комюніке. Думаю, в цій відповіді ти також на це питання відповів. Богдане, дуже багато країн підписали глобального півдня. І, до речі, те, які дуже чіткі заяви пролунали, ну, наприклад, мені запам'яталися виступи представників африканських країн Кенії і Гани. Дуже чіткі, навіть нагадування про те, як ті африканські країни потерпали від імперіалізму і колонізаторської політики. І вони проводять паралелі з тим, що Росія хоче відновити свою імперію, відновити вплив на меншу країну, на сусідню країну. І вони кажуть, що цього не можна допускати. Є, очевидно, різні думки, бо, наприклад, від кенійського представника пролунала думка про те, що просто конфісковувати заморожені російські активи, як це дехто пропонує, що це було би недобре для міжнародної законності, зокрема в фінансовій сфері. Але загалом участь країн глобального півдня і тих, які назви яких є під комюніке, і тих, які просто сказали, що вони за мир, підтримують Україну, але трошки інакше бачать, скажімо, шлях до того, чи механізми до того. Це, зрештою, вже технічні деталі. Богдане, ще одне питання на сам кінець. Ми знаємо, що почали говорити вже про наступну зустріч миру, саме так, не саміт, а зустріч, тому що про не зрозуміло, про який формат говорять, але тим не менш, кажуть, що вона може відбутися вже цього року. Про що тут зараз йдеться, Богдане? Що про це відомо? Так. За підсумками цього саміту миру у Швейцарії, жодних конкретних дат не оголошено. Так, ми не знаємо. Тобто, спочатку ідея полягала в тому, що це так званий інавгураційний чи перший мирний саміт, а потім мають бути наступні. Власне, ця ідея досі зберігається, але ніяких дат
ніяких конкретних планів щодо наступного саміту не оголошено. Український президент сказав, що буде тривати робота в групах, і також вони передбачають, що відбуватимуться зустрічі на рівні радників з питань безпеки. Це те, що, до речі, відбувалося до цього саміту. Було принаймні 4 зустрічі, і, до речі, в одній з них брав Китай участь, китайський представник. Тобто робота буде тривати. Найголовніше, знову ж таки, те, що відбувся ось цей саміт, який став заявою світу. В якому вигляді можливі переговори? Це друге питання. Після того, як ми чули, від українського міністра закордонних справ Кулеби, як, скажімо, пролунало у коментарі польського аналітика, який ви чули трошки раніше у нашій розмові. Як би там не було, дипломатія є дипломатією, але Росія розпочала війну. Війна триває. Отже, головне, що відбувається у цій гібридній війні, це саме воєнна частина. І залежно від того, чи Україна доможеться успіху, чи буде Путін сподіватися на свій успіх, залежно від того, будуть складатися умови для можливих мирних переговорів. А мирні переговори, вони можуть бути в різних форматах. Це може бути, звичайно, саміт. Це можуть бути зустрічі делегацій сторін. Виявляється, що може бути навіть участь, наприклад, навіть у Швейцарії, участь російського президента пана Путіна. Тому що у мене було запитання до організаторів у Швейцарії, які заявили, президентка Швейцарської конфедерації і міністр закордонних справ, вони заявили, що якщо Швейцарію попросять, вони готові організовувати подальші такі зустрічі у різних форматах, чи в самітах, чи в двосторонніх переговорах, чи в багатосторонніх переговорах. І в мене, власне, було запитання, якщо хочуть участі Росії, і якщо, власне, для укладення миру потрібна була би, якщо дійде до цього, коли дійде до цього участь чільного найвищого представника країни для підпису, то чи можна би було, скажімо, очікувати побачити у Швейцарії президента Росії Путіна, щодо якого є ордер на арешт? Я про це запитував у організаторів, і вони відповідали ось таке. Отже, ви сказали, що Швейцарія готова проводити подальші переговори та, можливо, конференції. Щодо президента Путіна у Швейцарії, яка підписала Римський статут, є ордер на арешт президента Путіна у справі про викрадення українських дітей. Чи можна організувати так, щоб пан Путін приїхав і вів переговори тут? Чи Швейцарія була б зобов'язана його заарештувати? Це можна було влаштувати. Відповідно до наших законів, це можливо. Звичайно, нам це треба було б робити разом з Міжнародним кримінальним судом. Але це можливо, аби країна, яка приймає переговори, зробила у тому випадку виняток. Цікавий цей коментар, Богдане. Дякую тобі за роботу на цьому саміті, за ті питання, які підняв. Закликаю також почитати статтю Богдана на нашому сайті. Богдан Цюпин був на зв'язку із Швейцарією. Говорили ми про підсумки саміту миру, який відбувся на цих вихідних.